Мешканці Умані неодноразово зверталися з проханням збільшити кількість рейсів пільгових автобусів на маршруті залізничний вокзал Дачі. Це питання неодноразово підіймалося під час зустрічі Олександра Цибрія із мешканцями. І ось депутати Уманської міської ради приймають рішення про виділення 118 тисяч гривень, аби збільшити кількість рейсів за цим маршрутом. На численні звернення мешканців міста Умані, зважаючи на те, що пільгові перевезення мають надзвичайно велике соціальне значення, ми виділили з міського бюджету 118 тисяч гривень на пільгові перевезення, які будуть здійснюватись на території міста Умані, а саме на маршруті залізничний вокзал Дачі Олександрівка. Це дасть змогу збільшити кількість рейсів. Саме це пропонували і вимагали наші уманчани. І я переконаний, що дійсно уманчани оцінять це нововведення в наших пільгових перевезеннях. З наступного місяця кількість рейсів на пільгових перевезеннях буде збільшена.